до нашого ефіру вже долучилися Ольга Жмура, лікарка-педіатр, імунолог обласної клінічної дитячої лікарні. Доброго ранку. Доброго ранку. І дякую, що завітали, знайшли час до прийому, скажімо так. Є лічені хвилини, тож будемо говорити про сезонні захворювання, які вони і найпопулярніші, і найчастіше, які виникають. Ми, звичайно, ми зараз заходимо в підсезон гострих респіраторних захворювань, виходимо за підсезон кишкових інфекцій і починають вже діти всі кашляти, чхати, і будуть батьки прибігати вже з такими більше в основному захворюваннями. Тобто вже є, вже ми увійшли, скажімо. Вже увійшли, це і тут, так. Почалася осінь, почалася школа, дитячі садочки, і тому контакт почався, дітки є вже хворі. Так, в мене є багато запитань, але все ж таки в першу чергу буду приділяти увагу запитанням від телеглядачів, від мам. І, зокрема, одне із найпопулярніших, чи допоможе масочний режим, якщо ми будемо надягати маску нашій дитині, чи максимально це збереже нас від того, щоб вона не захворіла? В першу чергу масочний режим призначений для хворих дітей, а не так. Для здорових дітей. Тому що хворий, коли він виділяє вірус, він виділяє причханні, прикашлені, його на декілька метрів, а слизова оболонка будь-яка є сприятлива до вірусу, навіть слизова оболонка очей, яку ми не захищаємо масками. Тому так. Дитина має бути хвора ізольована в перші дні захворювання, коли найактивніше виділяється вірус. І масочний режим попереджується для хворого, а не для здорового. Тобто для профілактики, як і правильно, да, розбираємося, дитині не варто носити маску для того, щоб не захворіти. Дитині варто носити хворій маску. Хворій. Здоровим не потрібно. Здоровим не потрібно. То здоровий має любу слизову оболонку, яка сприятлива до вірусу. А хворий її виділяє тільки через ротову та носову порожнину. Так. Щороку ми підіймаємо цю тему, тому що не можемо її не торкатися, але цього року максимально питань стосується саме ротовірусної інфекції чомусь. Це спалахи в побуті рідко називають кишковим грипом, тому що інфопривід і в Миколаєві у нас недавно траплялося в одній шкіл корабельного району, начебто після куштування їжі в їдальні багато дітей захворіло і не лише в Корабельному, а й по інших територіях нашого міста. То що таке ротавірусна інфекція? Ротавірусна інфекція основна для того, щоб батьки розуміли, що основний шлях передачі – це фекально-оральний, це не миті руки від хворих дітей. Так. Тому дітки, вони не приучені постійно мити руки. Це мають бути засоби, що я відношу як до неспецифічних засобів захисту. Це миття рук до прийняття їжі, після прийняття їжі, до відвідування туалету та після відвідування так. туалету. Тому це дитину треба навчити. Тобто справа не в їжі, а просто, що ми її посмакували не митими їжі. Руками. Так, абсолютно. Давайте це. Розвінчувати ці міфи, тому що дійсно багато батьків думають, що справа в тому там компот. Це, на жаль, не їжа, це, на жаль, хворий або носій, який виділяє вірус, і він передається фекально-оральним шляхом передачі. Так, як розпізнати ротавірус? Будемо називати його так. Ну, розпочинається з рвоти, підвищення температури тіла, і десь на другу-третю добу приєднується водянистий рідкий стілець, багаторазовий, до 10, то й більше 10 разів на добу. Тобто, таким самим чином, як ще протікає ця хвороба? Я так розумію, що це перші симптоми, а далі? Ну, а надалі, в основне, то, що гострий період, ми виліковуємо. Вірусоносійство може виділятися на протязі півтора місяці. Навіть уже як дитина симптоматично здорова, але вірус вона виділяє. До півтора місяці йде вірусовиділення, тому заражати він може навіть, а ми його ж відправляємо вже в дитячий колектив, коли вже нібито здоровий. І може періодично на протязі місяця проявлятися періодичною рвотою, коли є порушення якоїсь дієти. Дитини. Тобто маємо тоді ще раз звертатися до лікаря, да, для того, щоб... Зазвичай звертаються, тому що це починає лякати батьків, але вже ми попереджуємо, що нічого страшного, дотримуйтесь дієти, так, і буде все добре. Давайте ще раз про ротавірусну профілактику і підемо далі. Для того, щоб не піймати цей кишковий грип, мати в першу чергу, що потрібно робити? Неспецифічні захисти захисту – це миття рук до прийняття їжі, після прийняття їжі, до відвідування туалету та після туалету, гарна обробка овочів, фруктів, тому що ми так само їх трогаємо руками,
Ну і це ізоляція хворої дитини і з дитячого колективу. Звичайно. Є така. Зрозуміло. Так. Повертаємося до наших традиційних вірусних ОРЗ, грипів. Все ж таки, які перші симптоми, на що варто звертати увагу? Чому? Тому що дуже багато запитань від мам, що нежить у дитини практично кожного дня. Чи варто бити на спалах чи ні? Чи це нормально, що на початку осені у дитини постійно нежить, постійно сопельки і так далі? Звернутися тільки тоді, коли є підвищення температури тіла. Якщо є висока температура, звичайно, ми йдемо до лікаря на консультацію. Зазвичай лікар дивиться, перших декілька днів ми рекомендуємо просто жару понижувати температурку, якщо є висока, багато пиття, ну і симптоматична терапія. Звичайно, якщо температура тримається більше 4-5 днів, то це вже є приводом для того, щоб повторно звернутися на консультацію для виключення ускладнень від гострого респіраторного захворювання, від грипу так само. Ще одне запитання від глядачів. Чи варто вакцинуватися від грипу чи ні? Варто вакцинуватися від грипу. Починати до початку сезону, звичайно, варто це робити до 15 жовтня. Ми дуже надіємося, що вакцину завезуть в Україну трошечки раніше в цьому році. Поки що немає. Поки що немає, ми чекаємо її так. І вакцинувати в першу чергу потрібно ризиковану групу населення. Це діти, це вагітні, це породілі, старше 65 років, це медичні працівники, вчителі, працівники засоби масової відвідування, так само торгові центри. Тобто ми маємо таких. В першу чергу це групи ризику, їх вакцинувати. Якщо не вакцинування, які ще є методи профілактики, щоб не підхопити грип? Я зараз маю на увазі лише грип, тому що ОРВІ – це таке собі, а грип? Грип, це так само, ізоляція хворих із дитячих колективів і взагалі з колективів. Так. Він має бути ізольований на перші 2-3 доби захворювання. Масочний режим для хворих, миття рук, ще не специфічні засоби профілактики. Це фізичні навантаження, загартовування організму, так само тобто підвищує опірність. Тобто не жалкуємо дітей, вони повинні займатися, звичайно, це підвищує опірність організму від вірусних інфекцій. Тому... Так, ще маємо запитання, чи має бути харчування якимось особливим на початку осені, коли загострюються всі ці неприємності, неприємні хвороби? Харчування має бути на протязі життя завжди правильним, тому це буде правильний спосіб життя, це так само буде підвищувати опірність організму від вірусних інфекцій. Ще одне маємо запитання, кажуть, що цього року будуть найстрашніші такі види грипу, якими будуть хворіти переважно діти. Просять, щоб ви прокоментували це питання. Чи ми не можемо знати, що... Вони щороку, як сказати, що всі гострі респіраторні захворювання, так само грип, вони повторюються. Кожних 5-6 років вони повторюються. Тому кожного року він є важкий. І розцінювати як попередні роки, то він є важкий кожного року. Любий грип. Для батьків вони мають розуміти те, що якщо хочуть захистити свою дитину від цього захворювання, то потрібно вакцинувати себе та дитину. Зрозуміло. А ще запитання, як розпізнати, чи це грип, чи це ОРВІ? Острореспіраторне захворювання характерно тим, що є підвищення температури, але не до фебрильних цифр, не вище 38,5 градусів. При грипі це характерна фебрильна температура, вище 38,5 градусів і загальна інтоксикація організму. Тобто зразу слабкість, сонливість, в'ялість. Так. Які, може, ще є сезонні захворювання? Можливо, інфекційні, як щодо кору? Чи це осені якось не стосується? Кір взагалі, ми в Україні маємо епідемію на даний час. На сьогоднішній день. Так, це є епідемія кору, тому він не має якоїсь сезонності, він просто проходить як епідемія. Зрозуміло. Отож, підрезюмовуючи нашу розмову, правильно харчуємося, діти мають займатися фізичними вправами, так, доповнюйте мене ще. Так. Засоби гігієни, власні засоби гігієни навчати дитину потрібно, та ізоляція хворих із дитячих колективів. Так, і от так, ви вже кажете, що у вас вже на прийомі вже діти почали хворіти, тому що адаптація до перших холодів. До речі, як правильно адаптуватися до перших холодів? Чи немає якогось такого єдиного рецепту? Немає єдиного рецепту, звичайно, це як має бути організм загартований, тому дітей ми сильно не одягаємо. Як говорять, одягнути правильно дитину на одну тоненьку ковтиночку більше, ніж себе.
Тому не треба цей ефект капусти робити, правильно? Ні, не перегріваємо і не переохолоджуємо. Тобто одягаємо правильно дітей, вчимо їх мити руки правильно, гарно їсти правильно, їсти, а не фастфуди. Ну і фізичні навантаження відправляти в якісь гарні колективи, куди вони хочуть ходити. Займатися спортом. На цій ноті завершимо нашу розмову. Будьте здоровими, бережіть себе і своїх дітей. Я нагадаю, що у нас в ефірі була Ольга Жмура, лікарка-імунолог, педіатр обласної клінічної лікарні. Я вам дякую. На цьому позитиві завершимо.